Ми знаємо, як це – втрачати рідні стіни, розлучатися з близькими, переїжджати до чужого міста. Коли хворі діти потрапляють до лікарні, вони відчувають себе так само – розгублено і самотньо. Подаруйте їм відчуття дому та захищеності поруч із батьками. Купуйте долоньки на підтримку сімейних кімнат, у яких хворі діти можуть бути разом із батьками. Адже батьки для дитини – це і є дім.